Як знизити комунальні тарифи для киян? Сьогодні це питання обговорювали на засіданні столичної ради. Зменшити розцінки удвічі можна було б, якби місто перейшло на споживання газу власного видобутку, вважають київські депутати. А ще вони пропонують міській владі звернутися до Кабміну з проханням повернути Київраді право формувати тарифи. Надати можливість Київенерго, Київтеплоенерго купувати природний газ влітку по мінімальній ціні за рахунок його кредитування під гарантії Київської міської ради. Я думаю, це абсолютно логічна формула. Ми можемо сформувати таку політику, яка дозволить нам мати комунальне підприємство, яке буде займатися видобутком власного природного газу, постачати його на власні генеруючі енерго- і теплоелектростанції.